Ми сьогодні дійсно вшановуємо героїв, героїв всіх поколінь, які боролися, які працювали на те, щоб незалежність була, за ті, які віддали своє життя за нашу незалежність. І насправді незалежність сьогодні цінується в рази більше, ніж колись, в рази більше, ніж до 2014 року, і насправді в рази більше навіть, ніж до 24 лютого. І тому ми повинні сьогодні не забувати і вшановувати тих, хто віддав своє життя. Посадовці, представники поліції та МНСники вшановують пам'ять полеглих героїв біля меморіальних дошок та пам'ятників. Згинуть наші горі женьки. Президентка фестивалю «Я українка» Емілія Німцович прийшла до пам'ятника В'ячеслава Чорновіла із калиною. Каже, для неї це символічний букет. Щоб ця калина дійсно ніколи вже не хилила свої голови, щоб нас ніколи не помирали наші друзі, наші сини, наші дочки, наші захисники, щоб не помирали ніколи діти. І тому я прошу сьогодні хвилиною мовчання вшанувати пам'ять наших всіх героїв, які загинули на цій війні. Покласти квіти та вшанувати пам'ять загиблих за незалежність України разом із донькою прийшов директор обласного театру імені Михайла Старицького Андрій Ковальчук. Ми сьогодні з донькою вирішили прийняти участь у покладанні квітів до героїв, до пам'ятників наших героїв, які кожен з них в свій час воював, боронив, відстоював інтереси України. Я на сьогоднішній день хочу привітати всіх мешканців України, всіх гостей, всіх українців, які розкидані по всьому світі, з таким величезним нашим святом, з Днем Незалежності України. Валерія Ковальчук, новини на Суспільному, Хмельницький.